Добрий день, з вами Мазур Ярік. Сьогодні у нас 6 листопада, погода сонячна, тепло, зрання трохи прохладніше, звичайно, але зараз нормально, обстановка в Копанях. Пробки такої немає, товар прибуває, де які ціни піднялися на деякий товар, на які овочі. А деякі, звичайно, дешевше. Огірок у нас 35 просять, 33. Кабачок 25-20. Кукуруза 5. Капуста 2,5. Молода 5. Синя 5. Савойка 8. Броколі 20. Амфора 20-15. Так само і броколі. Гарно розбирають на воротях. Цвітна 12-8. Пекінка 5-4, картопля від 6 до 7 гривень, навіть є 7,50 привозна. Помідор червоний від 18 до 30, рожевий від 22 до 35. Сливки такої нема зараз, щоб була як той, ну 15 гривень. Геркулес у нас трохи в ціні пішов, є від 18, менші, зелений, до 40 гривень. Перець білозірка від 10 до 3. І польот від 5 до 17 гривень. Гіркий 10-15. Баклажан від 8 до 3 гривень. Круглі більші 10 гривень. Морква 3,50, буряк 2,53. Цибуля від 2,50 до 3,50. Часник 25,60. Редиску 5 гривень. Просять зрання 8, а вчора і писали, що і по 4 не хотіли брати. Редька 3,4. Порей 10,8, селера 10,8, арбуз кашовий від 4,50 до 3, яблука 7,14, груша 25,30, слива 25,30, виноград від 20 до 30, клубніка 70 і малина сьогодні була 90 гривень. Укроп 15-20, петрушка 20, салат 35-40, перо цибулі 35-40, щавель 30, кінза 40, шпінат 35, базилік 100. Така сьогодні ціна в Копанях. Це п'ятниця. Завтра поїду, подивлюсь, кому що треба, будь ласка, пишіть. Я постараюся знайти, показати. На цьому я буду закінчувати своє відео. Редисочка, бачите, росте. Вже навіть відніється. І червоні корні, корнішончики, як кажуть. Но рановато трошки, звичайно, ще б з місяць. Ну, щось буде. І виходить, вилазить в мене картопля, та що зимою перебула, ну і вже є. Якби так не морозів, до Нового року була б і молода картопля. Ну, буду накривати горох, ну, подивлюсь, ну, є, серед них є. Де-не-де попало, я бачу, що проростає. Всім здоров'я, не забувайте ставити Ярику лайк. І ще я знизу пишу в коментарях ціни. Бачу один-два постави, я просто не знаю, чи треба писати, чи не треба писати. Поставте хоч лайк, якщо ви дивитеся, хто продивиться, бо писати мені теж 20-30, ну не 20, ну хай до 20 поки хвилин то треба, бо то пишеться. Я не заношу нічого, це все пишу сам. Всіх вам благ.